Сергій Сергійович водить першачка Назара у 26-ту школу на вулиці Корони. Саме тут, переходячи через дорогу, 1 жовтня один з учнів 4-го класу потрапив під колеса. Був случай в школі, збила мальчика машина, і при цьому ніяких особих, я не знаю, зі сторони ГАІ там були якісь попитки. Тут постояли пару днів, поостанавливали, ну на цьому вроді би все і закінчили. Внаслідок пригоди дитина отримала перелом ноги, а водій автівки – ймовірність потрапити за грати мінімум на 3 роки. За цим фактом порушено кримінальну справу за статтею 286 частина 1. З початку року відбулось 7 дорожньо-транспортних пригод за участю дітей, за результатами яких діти зазнали ушкоджень різної тяжкості. На вулиці Корони біля школи в одному напрямку був лише знак «Діти» без знаку, що обмежує швидкість, в іншому не було взагалі нічого. Розповідає результати перевірки доріг біля освітніх закладів прокурор АНД району Роман Сусков. На місці після інспекції прокуратурою ми побачили по один бік дороги нічого, а з іншого боку новенькі потрібні знаки. І навіть зебру намалювали, якої не було. Та все рівно, людям навіть перебігати дорогу зеброю небезпечно. Просто пешеходный переход, он не является здесь особой преградой для наших автомобилистов. Они, грубо говоря, не особо на це обращають увагу і не уступають дорогу дітям, да і взрослим тим більше. 26-та школа – не прикрий виняток. Біля інших освітніх закладів району прокуратура виявила подібні порушення. Відсутність часткова або повна знаків по вулиці Петрозаводська в районі школи номер 64, вулиця Вітчизняна в районі школи 18, в районі вулиці Ростовська – школа номер 42. Біля деяких з них свіжі знаки вже стоять. А за те, що їх не було, прокуратура АНД району направила до міськвиконкому подання не тільки про усунення порушень, а й про притягнення до дисциплінарної відповідальності директора департаменту взаємодії з правоохоронними органами та директора комунального підприємства «Дніпродорсервіс». Саме вони відповідають за забезпечення доріг міста необхідними знаками. Марія Алексевич, Дмитро Большак. Новини 9 каналу.